Називається як козак з фільму ще раз. Де там, хто в нас ще не був? Іди, брати мій. А нікому не було так добре, як козакові Сабині. І в бійців гуляється завжди перше. Тому чи ворогів бити, чи вошича вити, а в себе з роботи не сидіти. Ніяка біда до нього не чіплялася, ніяке лихо спіткати не могло такого козарлюгу, браво! Але трапилися із ним халепи. Вертався якось Сабайдон із далекого степового хутора. Ну, пустував у свого кула. І застала його в степу ніч. Зупинився Сабайдон у Байраці, це такий яр, лісом поросли. Зупинився Сабайдон у Байраці, багатий розпалив, щоб каші зварити. Взяв казанок, пішов до вітічки води зачерпнути. Тільки водичка зачерпнув, коли чує, сміється хтось. Сабайдон воду забрів, вечеряк руками розсунув. Чудо! На річці дівчата купаються. Недалеко там хутір чи село було, дівчатка прийшли покупатися, поки ніхто не бачить, а місяць зійшов, добре світить, а всі дівчатка разом стоять. А одна далеченько відійшла. І сама в місячній доріжці стоїть свою довгу косу в неї. Сабайдон навіть дихати забув. Не дихати. Отакої краси з родовинку не бачив. Стоїть, дивиться, очі гарячі. Свинку пустив, пускай свинку. Свинку пустив. Коли дівчина нахилилась до водички, а у неї ззаду хвостик є. Чоловічка таке, як паче, коли ж хвостик, відьма, злякався Сабайдон, подочився. Вечеряня закричала. Тут же дівчина я побачила, почула, водою хлюпнула, щось сказала, каже, що чує Сабайдон, біда, щось з ним робить. Руки не руки, а лапи, нігті не нігті, а кігті. Писав вовчий, перетворився Сабайдон на вовка, хвіст виріс. От тільки на ньому пояс лишився, бо ніяка відьма з поясом справитись не може, щоб ви знали. І шапка козацька на одному гусі повисла, бо справжній козак ніколи шапки не покине. Завив Сабайдон, впадався в теплу кіп шукати, до якої вовчої тічки не пристане, вони її проганяють, бо в нього задні ноги довше, як передні, бігати за ними не встигає. Пробігав так Сабайдон до холодів і подався на січ до козаків на своїх. От то вже на січі козаки примітили, що промолів вовк підперезаний пір'ї. А то, що бувало, косі пляшка з горілкою пропаде, а на ранок вовк якось петлями бігає, чи не п'яний бува. Зібралися тоді запорозькі тоді характерники, стали думати, як же нам, товариша, слово виручати, бо в нього шапка козацька є. Думали, думали, так придумали. Поклали поперек дороги кучеру. Бо кулак гнався, перечепився, через голову перекрутився, об землю вдарився, знову козаку став. Розказав, що з ним трапилось, послухали козаки, посміялися, та й забули. А Сабайдон з того часу спокій. Не їсть, не п'є, не гуляє, ні до веселища, ні до танців. Все йому зума та дівчина відьма не йде. Тяжко закохався козак, все про неї думає, з лиця спав, штани спадають. Коли це? Кошовий отаман Іван Сірко збирає похід на Туреччину, братів невільників визволяти. Ну, кохання коханням, а козацький обов'язок ну, то саме перше. І Сабайдон. Гарно тоді козаки в Туреччині погуляли. Стамбул підпалили, султану і копняка дали, братів невільників визволили, галери, коштовності прихопили. А Сабайдон вклонився товариству і подався далі, до Палестини. Почув, що там десь на горі пустельних мудрих живе, які поможемо з бідною тою справитись. Довго Сабайдон до Палестини добирався. Весь відвірвався, шмулькався. Та що заради кохання не зробиш? Знайшов святого пустельника. В ніжки йому поклонився, кланяйся в ніжки, все, тут опустель, дивись, тут опустель, все, заглядай туди, отам він всередині. О. Розказав про біду свою, про кохання, про дівчину. Святий пустельник подумав, книжки почитав і каже, я тобі поможу. Тільки спочатку впіймай того чорта, який душу відьмину тримає. Приведеш його до мене, тут же з ним справлюся, ну, двічі повторювати не треба. Сабайдон на коня добрався додому,
Хтось знайшов ту степку, паличку, ту річку та село, видивився, в якій хаті його дівчина живе, сховався в мак за хатою, дожидаючи, чи не прийде нечистий. О півночі ворота відчиняють. І заїжджає у двір на чорному коні панок. Я не знаю, скільки. Лапся так у нього червоний, кузики золоті, персень на пальці, ланцюг на шиї, чисто чорний. Сабайдон з банку. Добрий вечір, пане нечистий. Той аж наказує. Ти хто такий? Я є. Січі Запорозької, старобабанського кореня, Мусівської сотні, козак Сабайдон. Чого ти хочеш питати, що тяка? А віддайте мені душу відьми цієї, що ви мучите. Хе-хе-хе, ні, каже чорт. Це не можна. Віддати не віддам, а давай звільняємося. Твою душу на її згода? Згода, каже Сабайдон. Чорта козак, що його затрусився, трусить згадуще. Оде це бачимо, щоб чорта козацьку душу впіймавши, ні одної тут в пеклі не було, тут сама в руки йде. А як же мене, це мене питає Сабайдон. А так, каже чортяк. Є у мене пергамент такий. Підпишеш його своєю кров'ю. Я вскочу в тебе і заживемо ми. Буде тебе гроші, слава, баство, жінки тебе любити будуть, все, що тільки побажають. Ну, добре, каже Сабайдон. Взяв пергамент на сідлі кінському розстелив і каже, пане нечистий, пошукайте якогось тряшка пальця вколоти. Крові набрав. Чого сюди туди по соломі, а Сабайдон шилом коня чортового коло. І кінською кров'ю підписав. О, каже, все зробив. Чортяк. Лавки трусяться, хвостик лежить, лежить хвостиком. Зато пергамента та скоріше в пельку запхав і з'їв, поки козак не передумав та не відібрав. Тільки чорт пергамента з'їв. Підняло його, перекрутило в землю, гепло і просто коню під хвіст. Кінь копитом забив, дим пол розніс, рівалуй, давай, копитом бив. А козак сідло скочить, давай. Козак сідло скочить, і давай чорта на гайкою краєди. Понісся, що ти не зустріли, дай. Понісся, що козака, воно травами, воно плагами, все скинути козака хоче, а той на гайку пече і пече. Довелося чорту правити туди, куди козак вивів. За якусь годину навчалися до Палестини. А там уже пустельник мудрий дожидається. Чорта запряг бочку з водою, каже, будеш воду возити, бо цигара віддам. Чорт заплакав, потягся, так? А Сабайдону віддав пляшечку водички свячені і кіпарисовий хрестик. І каже, оце вмиєш відьму цією водичкою, хрестика на шию одягнеш, вона розвідьмачиться, хвостик у неї відсохне, відпаде, тоді зможеш з нею одружитися. Подякував Сабайдон, добрався до дівчини, добрався, ти моє сонечко. Умив її водичку і свяченою. Що ти на мене дивиться? Умив її водичку і свяченою. Умивай її водичку і свяченою. Хрестика на шию одягнув. А вона так дякувала йому за спасіння душі своєї, що навіть вибачила за те, що на руку лаку обернула. А на покрову зіграли весілля. Прикупив Сабайдон землі, побудував хату, зажив з молодою жінкою. Живеш молодою? Що не рукав, що таке? Майстер-клас проводить наш. Ой, Васосна палала, ой, Васосна палала, піде дівчина стояла, піде дівчина стояла. Мужики співають, їм подобається, бо ви мовчали. Побудував хату, зажив з молодою жінкою. От тільки обманув пустельник. Не відпав у відьми хвостик. І била вона його, сварила, за чуприну тягала, все так не пускала, горілки пити не давала. А за дівчатами підглядати, то крий Боже. Гарний казав, та обманувся зовсім.